управління дорожнього господарства призначено замовником з розробки проєктно-кошторисної документації та виконання робіт з капітального ремонту скверу на перехресті вулиць Левітана і Академіка Корольова. Концепцією проєкту передбачається повний благоустрій, капітальний ремонт твердого покриття доріжок, улаштування дитячих спортивних майданчиків з гумовим покриттям, повністю заміна наружного освітлення, встановлення нової паркової меблі, лав, урн. Хочу сказати, що роботи з виконання капітального ремонту скверу будуть виконуватися за інвестиційні кошти приватної компанії. До нас звернулася компанія, яка запропонувала виконання цих робіт за власні кошти.